Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил. Відпустки, свобода слова в соцмережах, виплати. Парламентарі прийняли у другому читанні законопроєкт про посилення соціального захисту військовослужбовців та поліцейських. Згідно з текстом, документ передбачає можливість перебувати на лікуванні до 12 місяців, зокрема за кордоном. А про яку грошову винагороду можна говорити? Про це ми детально поговоримо із заступником міністра оборони України Наталією Калмиковою. Вона має бути з нами на прямому зв'язку зараз. Так, є пані Наталя. Пані Наталя, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Вітаю! Отже, новий закон, він передбачає суттєві зміни, які стосуються лікування військових, зокрема за кордоном, як я вже сказав перед нашою розмовою. Розкажіть, будь ласка, більше про ці зміни. Ну, насправді ці зміни, вони назріли. В нас захисники гідні того, щоб отримувати найкраще лікування і отримувати соціальне забезпечення під час лікування. Тому, власне, робочою групою, яка опрацьовувала законопроєкти, до якої входили і депутати з різних фракцій, Міністерство оборони, інші міністерства, в тому числі Міністерство охорони здоров'я, Міністерство внутрішніх справ, було розроблено такі зміни, які дадуть можливість військовослужбовцю після отримання поранення проходити лікування стільки, скільки йому необхідно для того, щоб вилікуватись, і під час цього лікування отримувати виплати. Передбачається, що через 4 місяці після початку лікування людина буде проходити огляд на питання потреби в тривалому лікуванні. І вже через 12 місяців, як по завершенню, проходити ВЛК на визначення придатності до служби. Ну, або раніше буде проходити комісію на визначення придатності, в залежності від того, коли наступило одужання. А як цей закон регулює питання відпусток? Що там змінюється? Особливо цікавить щодо виплат питання. Дуже така прогресивна норма була проголосована. Ця норма стосується компенсації за невикористані відпустки строковиками. Ми всі знаємо, що нещодавно президент України підписав указ про звільнення зі служби військовослужбовців строкової служби. І, власне, цим законом, який вже проголосований, надається можливість цим особам отримати компенсацію, якщо вони не були у відпустці за час проходження військової служби. Це дійсно такий дуже хороший і щирий жест до тих людей, які прийшли на службу ще зовсім юними і служили всі ці роки і роки повномасштабного вторгнення. На сайті Міноборони також йдеться про те, що цей закон, він прибирає таке поняття, як обмежено придатний. Про що саме йдеться? Розтлумачте, чи це означає, що більше не буде обмежено придатних у нашому війську? Так, це означає, що ті люди, які потрапляли в такий висновок ВЛК, отримували висновок ВЛК як обмежено придатні, відтепер пройдуть переогляд і буде визначена їх придатність до служби. І надалі військово-лікарська комісія не буде видавати такого висновку, що насправді полегшить життя десяткам тисяч людей. Тому що і рідні, і самі військові зверталися і до Міністерства оборони, і до інших органів влади з проханням врегулювати це питання. І ми дуже раді, що Верховна Рада підтримала ці зміни. Угу. І норми проти дискримінації за статтю, проти сексуального домагання. Про що там йдеться і як це на практиці працюватиме? Україна зробила величезний крок з точки зору гендерної інтеграції від початку 2014 року. Ми можемо навіть зауважити, що в деяких питаннях ми рухаємося швидше, ніж навіть наші партнери. Причиною цьому є та наша реальність, яка нас оточує. Але попри те, захистити кожну жінку, яка знаходиться у війську, яка добровільно, я хочу зауважити, прийшла захищати свою батьківщину, це наша відповідальність і наш обов'язок.
І, власне, норми, які були сьогодні проголосовані, вони нададуть можливість жінкам, не лише жінкам, а взагалі захищати всі права від можливих сексуальних якихось неправильних вчинків. І одна от з таких норм, яку я хочу відзначити, це про те, що, наприклад, коли розслідуватиметься така скарга, то в комісію по розслідуванню мають бути включені в рівні пропорції люди обох статей. Це важливо, тому що для того, щоб розслідувати ті скарги, я не хочу одразу казати злочини, але ті скарги, які подають жінки, важливо, щоб жінка також була, інша жінка була включена в склад комісії для більшої неупередженості рішень. Пані Наталі, дуже дякую, що приділили трохи свого часу нам. Я нагадаю, це була Наталя Калмикова, заступник міністра оборони України.